Граючись навчаються. Мовний дитячий табір функціонує у Великодобринській школі для учнів перших-шостих класів. З творчим підходом викладачів малечі легко вдосконалювати навички володіння англійською, угорською та українською. Ну давайте заспіваємо «Червону калину». Добре? Ви ту пісню знаєте. Не бійтеся, не переживайте. Можете встати, сидячи, як хочете. Ну давайте. Майже сотня дітей у різних класах і гуртках проводять своє дозвілля на канікулах з користю. Тут проходять заняття у ігровій формі. Ми граємося, учимося, і тут добре. Нам дають листи, і нам треба писати, і нам помагають. Граємося у футбол, у доганялки. Мені здесь то равняться, що я можу учитися, з друзями іграти і остальное. Чимало часу діти проводять на свіжому повітрі. Крім активних ігор, пізнають навколишній світ разом з вчителями. До прикладу, спостерігають за літаючими гостями готелю для комах, а ще розвивають творчі навички. Я малюю патріотичне серце. Для юних любителів техніки – відкритий гурток роботіка. Для цього задіяли потужності класу інформатики. Ось такі роботи наші діточки готують. Фактично ці роботи USB-кою включаються до комп'ютерів, а потім можуть виконувати різні елементарні завдання. Це фактично у нас гурток, як існує як гурток у межах освітнього процесу, а тепер у межах мовної школи також як обов'язковий предмет. Для учнів, для юнаків та дівчат. Такий творчий і навчальний табір функціонує у рамках мовної школи з символічною назвою «Без кордонів». Основний акцент ставиться на розвиток мовної компетентності юнаків та дівчат. Ми маємо уроки. Уроки тривають 35 хвилин. Звичайно, вони мають уроки з української мови, з угорської мови, з англійської мови, різними методами, наприклад, методом гри, різними інновативними методами виховання та навчання. Також навчаємо учнів на збільшення словникового запасу. Справа в тому, що наші учні дуже люблять вчитися, і для них це цікаво. Тобто, якщо мова йде про вивчення будь-якої мови, тоді спочатку потрібно розвивати інтерес. Інтерес учнів до того, щоб вони вивчили, звичайно, або англійську мову, або українську мову. Варто додати, у закладі подбали і про безпеку, адже воєнний час, і всі знають, як діяти, коли почують сигнал повітряної тривоги. Наш заклад забезпечений укриттям як для наших учнів, так і для наших вчителів. За максимальна кількість місць, тут 1500 осіб, укриття забезпечене необхідними матеріалами, як, наприклад, аптечка, наприклад, вогнегасник і все, що необхідно для того, щоб наш заклад працював і функціонував на самому високому рівні. За підтримки сільської ради Великодобринської громади до 1 вересня тут облаштують комфортні умови, аби діти почувалися добре і безпечно, перебуваючи в укритті.